Добрий день! Спеціальні раціони Оптиміл – це суперпреміальне харчування, виготовлене під контролем ветеринарів для здоров'я та краси дорослих собак, що мають певні спеціальні потреби. До цієї лінійки входить Оптиміл для собак, схильних до алергічних реакцій на білки корму. В якості альтернативного джерела гіпоалергенного протеїну в рецептурі корму міститься не менше ніж 31% м'яса лосося. Завдяки відсутності в рецептурі корму таких інгредієнтів, які частіше за все викликають у собак алергічні реакції, даний продукт рекомендовано згодовувати собакам, які мають схильність до проявів алергічних реакцій. До складу суперпреміум раціонів Оптиміл входить унікальний імунний комплекс, який захищає організм тварини від негативного впливу зовнішніх чинників. Джерело бета-глюканів Макрогард забезпечить підтримку імунної системи. Специфічна структура бета-глюканів дозволяє їм поєднуватися з рецепторами імунних клітин крові, що викликає активацію цих клітин та сприяє посиленні роботи імунітету. Пребіотик Ектіджен підтримує здорове травлення вашого улюбленця завдяки балансу корисної мікрофлори в кишківнику. Патогенні бактерії притягуються та прикріплюються до унікальної форми його дріжджових фракцій та виводяться із травного тракту, не наносячи йому шкоди. Натуральний антиоксидант Сабстар Ультра на основі розмарину зберігає раціон від псування та захищає клітини організму тварини від ушкоджень. Комплекс омега-3 та 6 цинк і біотин забезпечить здоров'я та красу, шкіри та шерсті вашого улюбленця. Всі раціони Оптиміл містять унікальний мікс трав та ягід. Квіти ромашки, гарбуз, м'якоть буряка, корінь цикорію, юка шедегера, морква, журавлина, корінь алтея, олія огірочника, насіння льону, тим'ян, кропива та коріння лопуха. Це дозволяє досягти оптимального співвідношення вітамінів в раціонах саме завдяки вітамінам з природних джерел. Такий багатий склад, а також високий вміст протеїнів саме тваринного походження забезпечується завдяки сучасному датському обладнанню «Спрут Матадор», яке дозволяє вводити свіже м'ясо у вигляді фаршу безпосередньо перед процесом екструзії та максимально зберігати корисні властивості свіжого м'яса в сухому кормі. Вологе виробництво відбувається на німецькому обладнанні для м'ясопереробки «Карл Шнель», а програмне забезпечення датської фірми «Лодом» дозволяє повністю автоматизувати процес сухого виробництва. Стерилізація відбувається на французькому обладнанні «Стерифлоу» при температурі 127 градусів, що дозволяє зберігати всі корисні властивості корму. Інгредієнти із США, Німеччини, Франції, Норвегії, Польщі, Словенії, Румунії, Індії, Мавританії та Нової Зеландії є запорукою найвищої якості готового продукту. Раціони Оптиміл були протестовані у Франції, Голландії та Польщі, а також Всеукраїнською гільдією ветеринарів і отримали понад 90% схвальних відгуків, що є справжнім визнанням якості продукту. Завдяки впровадженню у 2007 році на виробництві стандарту ISO 22000, Оптиміл успішно експортується в 16 країн світу. Доброго дня. Я врач-терапевт ендокринолог з ветеринарної клініки Одинвет, називаюся Цимбалюк Іванна. Буду сьогодні розповідати про дуже часті ендокринопатії серед собак. Завтра будуть кошки. Часті дерматологічні прояви, які ми путаємо і направляємо чаще всього таких пацієнтів до дерматологів, випускаючи проблеми з надпочечниками, проблеми з щитовидною залізою, ми будемо говорити про самі часті відклонення, то, що ми можемо бачити первично на прийомі, тобто основні жалоби клієнтів на те, що їхній пацієнт починає дуже багато пити води, об'єми мочі стає дуже більші, слабкість і так далі. Перша наша хвороба буде синдром Кушинга, гіперадренокортицизм собак. Ну, а можна на минутку, ще минуточку. А, так.
Які самі часті причини є поліурії, поліділії собак? Тобто почнемо навіть з того, що таке поліурія. Поліурія – це збільшені об'єми мочі у собаки. Тобто собака мочиться раз в сутки, два рази в сутки. Приблизно мочі 40-60 мл на кілограм в сутки собака випісює. І з отклонені, тобто ми будемо бачити, що собака пісяє великими об'ємами мочі, тому що можна плутати з симптомами циститу, коли вона пісяє часто, але порції мочі будуть дуже невеликі. Тобто треба не плутати і спрашувати у власників, який приблизно об'єм і як довго вона сидить на прогулці і мочиться. Поліурія дуже часто зустрічається при сахарному діабеті і хронічній почечній недостатності. При синдромі Кушинга ми будемо наблюдати також поліфагію і полідіпсію. Тобто, що таке полідіпсія? Полідіпсія – збільшена частота прийому води. Тобто об'єм води на кілограм в нормі 60 мл на кілограм в сутки. Якщо собака вибиває більше 100 мл на кілограм в сутки, то це є полідіпсією. Також при синдромі Кушинга ми будемо часто наблюдати поліфагію. Тобто собака починає дуже багато їсти свого привичного корму, чи це натуральне питання. І при цьому шерстний покров, тобто мишечна маса буде істончатися. По сахарному діабету, тобто то, що ми будемо чаще всього наблюдати, це якраз ціле три причини і три симптоми. Тобто дуже багато мочиться, дуже багато їсть, дуже багато п'є води. Почечна недостатність, тобто чаще всього вона встановлена в пацієнта давно, якщо ми говоримо про хронічну почечну недостатність. По симптомам, в принципі, такі ж самі. Але пацієнти більш такі істощені, у них можуть періодично бути наблюдатися втрата апетиту, тобто, тому що креатин мочевина і фосфор вже в переізбитку, і пацієнта починає, грубо говоря, тошнити. По синдрому Кушинга такі пацієнти на ранніх стадіях активні. Вони нормально себе ведуть, але по симптомам, тобто це те, що я вам тільки що розказала, більше мочиться, більше п'ють води. Як можна запідозрити, які клінічні прояви диференційна діагностика поліурії і полідипсії? Давайте почнемо далі з того, що таке синдром Кушинга або гіперадренокортицизм. Синдром Кушинга являється надмірною кількості гормону кортизола в організмі. Кортизол – це гормон надпочечника, який відповідає за нормалізацію артеріального давлення, за обмін веществ в організмі. Його ще називають гормоном тривоги. Хворіють на дану патологію як і самці, так і самки. Порода чаще всього клінічний такий і самий специфічний пацієнт – це буде такса. На другому місці йдуть боксери, добермани, далматинці і так далі. Метіси, німецькі вівчарки хворіють дуже рідко. На прийомах також дуже часто зустрічаються йоркширські тер'єри, той-тер'єри і чихуа. Які є причини підвищеної кількості кортизолу в організмі? Кортизол секретується надпочечниками, як я вже сказала. Контролює його центральна нервова система і частина головного мозку – гіпоталамус. Також кортизолом контролюють такі гормони, як АКТГ – адренокортикотропний гормон. Він нормалізує кортизол в організмі. Якщо починаються якісь відклонення з боку центральної нервної системи, то кортизол вироблюється в дуже великій кількості. Друга причина, чому адренокортицизм починає проявляти симптоми на собаці.
Якщо ми почнемо з видів гіперадренокортизму, це буде надпочечниковий і гіпофізарний. Гіпофізарний, коли в собаки можуть наблюдатися мікронообразування в корі головного мозга. Тобто таких пацієнтів направляти на МРТ немає смислу, так як це новообразування з розміром спічечну коробку. Якщо ми говоримо про опухоль надпочечників, які теж є дуже частою причиною надмірної кількості кортизола в організмі, ми будемо бачити такі симптоми і такі клінічні прояви і відклонення по візуальній діагностиці. Тобто по УЗІ таких пацієнтів будуть збільшені надпочечники в розмірах, можуть бути новообразування надпочечників, гіперплазія надпочечника, тобто вже повністю розрушення, за що чого кортизол починає свободно циркулювати по крові. Так як я вже говорила про гіперадренокортизм, то це найрозпосюдженіша патологія серед ендокринології. Її ще називають гормоном тривоги, хворіють собаки середнього віку, старше 10 років. Найбільш схильні породи, тут я теж вам указала. Тобто це такси, йоркширські тер'єри, боксери, самоєцькі лайки. Фізіологічні функції кортизола, повторим, тобто цей гормон впливає на велику частину обмінних процесів, тобто на жировий, вуглеводний та електролітний баланс. Він сприяє підвищенню тиску і нормалізує цукор в крові. Того його найбільша кількість в організмі може спровоцирувати і сахарний діабет у собак, можуть наблюдатися кишкові розлади і підвищення артеріального тиску. Далі, фізіологічні відхилення при захворюванні. Те, що може бачити і клієнт, і те, що бачить уже безпосередньо лікар на прийомі. Тобто підвищення апетиту, спрага, часто сечовипускання великими об'ємами. Спрага теж характерна і для діабету, але при гіперадренокортизмі вона теж наблюдається. Цистити, тобто то, що я ізначально вам розказувала, не путать із циститом і збільшеною кількістю мочоспускання. Тобто цистити собака пісіє часто, ну по чуть-чуть. При синдромі Кушинга частота теж стає більшою, але порції мочі вони об'ємні. Мукоцелі жовчного міхура. Мукоцелі – це запалення жовчного міхура, при якому наблюдається велика кількість жовчі, пристінкових збільшень жовчі, тобто ці процеси теж хронічні. Таких пацієнтів лікувати приходиться дуже довго, помимо сахарних діабетів, помимо синдрому Кушинга, треба брати і на контроль запалення жовчного міхура. Плюс характерними лабораторними відхиленнями буде якраз підвищення щелочної фосфатази, тобто це печінковий показник. При синдромі Кушинга щелочну фосфатазу глобально лікувати не треба, ми будемо наблюдати всі інші відхилення по біохімічному аналізу крові з приводу печінкового профіля, але частіше всього причиною це є якраз мукоцелі жовчного міхура. Візуально ми будемо бачити збільшення об'єму черевної стінки, тобто якщо ми будемо брати, наприклад, саме такого частого пацієнта, це таксу, яка хворіє з гіперадренокортизмом, ми будемо наблюдати збільшення об'єму черевної стінки, тобто провислий живіт, істощення кожі, збільшення в об'ємі. Треба теж правильно диференціювати, тому що збільшення об'єму черевної стінки може бути за счет асциту, тобто черевної водянки, коли є скупчення рідини на фоні серцево-судинної системи відхилень і на фоні захворювань печінки. Системна гіпертонія, підвищення артеріального тиску, віддишка. Такі пацієнти теж уже істощені, у них наблюдається перші ці пункти патології, тобто мукоцелі, збільшення об'єму черевної стінки, може бути і вторично асцит, віддишка. Неврологічні відхилення, як вони характерні для гіпофізарного гіперадренокортизму, коли ми говоримо про мікроопухоль головного мозку.
Такі пацієнти дуже часто попадають до прийом, на прийом до невролога первично. Звичайно, неврологи направляють частіше всього їх на МРТ. На МРТ ми можемо, як завжди, не візуалізувати ці неврологічні відхилення і не візуалізувати опухолі в головному мозку. По неврологічних відхиленням, тобто це судорожні синдроми, атаксія, тобто шаткість походки. Так, покажу вам самі такі частіші собачки, які приходять на прийом. Тобто то, що я вам розказувала, це найперша порода, це такси, які хворіють. Ми бачимо віддишку, у неї характерні є захворювання серцево-судинної системи, ендокардіоз. У собаки місяць назад був асцит, вона зараз проходить успішне лікування і в кардіолога. Після того, як відкачали рідину з черевної порожнини, провели повторне УЗД, візуалізували опухоль надпочечника. Якщо ми говоримо про опухолі надпочечника, то есть при синдромі Кушинга, картина опухолі може бути односторонньою, так як надпочечники, вони на обох почках, ці залози, але при враженні надпочечника якраз характерне одностороннє враження. Другий надпочечник може бути збільшений, то есть гіперплазований, то есть за що то, що є розрушення тканей надпочечника. Другий пацієнт – це той тер'єр, який теж хворіє гіперадренокортицизмом, прийшов первично на прийом з судорожним синдромом. Тобто пацієнт був стабілізований. З анамнезу тварини вона декілька місяців теж почала багато пити води, частіше почала мочитися, ставала слабкою, втрачала вагу. Шерстний покров, він ще нормальний, але сама шкіра, вона вже така нееластична, тобто мишечна атрофія теж наблюдається в цього пацієнта. Другий пацієнт на столі – це кокер-спанієль, йому 15 років. Теж характерні клінічні прояви, тобто симетричні алопеції, пацієнт слабкий, пацієнт уже довгий період не може самостійно передвигатися, власники виносили його постійно на вулицю, при цьому частота діурезу теж пацієнта була частіша, порції мочі були звичайно більші. На ранніх стадіях пацієнт почував себе непогано, у нього наблюдалася підвищена спрага, підвищений апетит. Судорожних симптомів даного пацієнта не наблюдалось. Діагностований надпочечниковий гіперадренокортицизм, у нього теж було новоутворення. Пацієнт був нестабільний, такого пацієнта ми не оперували. Він проходив амбулаторне лікування. Йому назначені були препарати після стабілізації і виписки додому. Після такого захворювання пацієнт прожив ще благополучно 3 роки. Часті дерматологічні симптоми, які ми можемо бачити відхилення, на фоні яких даних пацієнтів, клієнти і лікарі, терапевти, асистенти, ординатори можуть направляти до дерматологів, не розібравшися, не зібравши анамнез повністю пацієнта. Це симетрична незапальна алопеція шкіри, тобто випадіння шерсті, неопрятний, неухожений вид даного пацієнта, скуйовджена шерсть, деякі є ділянки з повним випадінням і незаростанням шерсті, кальцинози шкіри, тобто вторичні вже піодермії, множинні новоутворення шкіри, множинні запальні процеси шкіри, які теж не піддаються лікуванню різними шампунями, противогрибковими мазями, системними противомікробними препаратами. Рецидиви грибкового запалення шкіри, піодермія. Тобто це те ж саме, але
Уже вторинно підсіюється сюди грибок, за що того, що шерстний покров не заростає, плюс шерсть сама по собі, вона вже істощена, мишечний тонус теж даного пацієнта вже атрофований, такий пацієнт стає неактивний і малопасивний, більш вижачий, тому до нього вже підсіюються і грибкові враження. Повільне заростання шерсті, алопеції, да, наблюдаються, шерсть не заростає. На якихось тимчасових обробках, препаратах шерсть заростає дуже-дуже повільно. Комедони, тонка шкіра, яка схильна до крововиливів, за що того, що нарушається обмін речовин, пацієнт стає атрофований, пацієнт стає дуже худий. Ми візуально бачимо на нього тільки прожилки мишечної підшкірної клітковини. Таких пацієнтів, яких оперують, у них дуже часто не заростають шви, шви можуть кровоточити, тобто погане заживлення шкіри. І повільне загоєння ран, тобто якщо це була полосна операція, накладені шви в декількох місцях, тобто теж дуже часто ми спостерігаємо незаростання цих ран. Тобто навіть після зняття швов такі рани можуть піддаватися кровоточивості, такі рани можуть дуже часто загоюватися, такі рани можуть теж наблюдатися з участками некрозу. Типові пацієнти з дерматологічними відхиленням, тобто це був йоркширський тер'єр, який був з даним захворюванням більше 2 років. Пацієнт наблюдався на прийомах тільки в дерматолога, йому назначали купання, противогрибкові препарати, каплі на холку для зволоження шкіри. Динаміки, як ви бачите, абсолютно ніякої не було. Пацієнт все далі істощався. Пацієнт був прооперований в плані гнойного запалення матки, то тобто це піометри. Шви планово повинні були зніматися через 10 днів. В даного пацієнта після зняття швов були кровотечі із місця зняття швів, були постійні піодермії, були комедони по шкірі і дуже рідка шерсть у неї наблюдалася вже більше 4 років. Німецька вівчарка метис, теж ми бачимо в області паха повністю випадіння шерсті. Шерсть місцями на холці теж була випавша на дистальних кінцівках, на дистальних місцях кінцівок передніх. Теж була вторична піодермія, шерсть не заростала. Даного пацієнта ми стабілізувати в плані дерматології не змогли. Тобто йому теж була назначена амбулаторне лікування в плані препаратів, про яких я вам далі буду розповідати. Типовий представник такса. Ми бачимо теж сумний вид даного пацієнта. Ми бачимо незапальні двосторонні алопеції шкіри по бокам, тобто в участках ребр. Ми бачимо нове утворення, тобто комедони, кальцинози шкіри в області підґрудка. По брюшній порожнині теж повністю обвислий живіт, дуже тонка шкіра. Даний пацієнт втратив вагу на 5 кг. Крисиний хвіст – найчастіший прояв, який ми будемо бачити в даного пацієнта в плані дерматологічних відхилень. Ця собачка поступила після прийомів дерматологів. Власники змінили 3-4 лікаря. І тільки один із них направив її до мене для того, щоб ми змогли перепровірити, чи є у неї ендокринологічні відхилення, саме які, звичайно, дерматолог не указує, але ми встановили, що у нього був синдром Кушинга,
У даного пацієнта згодом наблюдалися неврологічні відхилення, тому синдром Кушінга був характерний для гіпофізарного, тобто утворення головного мозку. Що є найбільш частішим явищем – поліурія чи полідипсія? На що треба звертати безпосередньо спершу свою увагу в домашніх условіях? Собака почала, звичайно, більше мочитися. Після того, як вона почала більше мочитися, запускається механізм спраги. Ви зможете відміряти приблизну кількість сечі, яку собака виділяє, якщо це буде маленька порода собаки, це той тер'єр, чихуа і такси. Якщо ви приходите на прийом, прекрасно було б плюс-мінус в мілілітрах сказати лікарю, скільки собака мочиться в мілілітрах на кілограм в сутки, тобто, або хоча б приблизний об'єм мілілітрів за сутки. Можливі механізми полідипсії, поліурії при гіперадренокортицизмі. Що є причиною? Дуже часто дерматологи використовують такі препарати, як преднізолони, дексаметазони, які дуже хорошо купірують зуд у даних пацієнтів, розчоси, алергічні реакції. Тобто надмірне споживання глюкокортикоїдів, тобто преднізолонів, дексаметазонів, може провокувати синдром Кушінга, так як це є прямі антагоністи гормону кортизолу. Організм розуміє, що цього гормону в організмі багато, і він дає команду головному мозку надмірно виробляти адренокортикоїдний гормон, тобто АТКГ. Проходить збій повний в організмі, і надпочечники починають активно виділяти кортизол в кров. Тобто частіше лікуванню піддається цей пацієнт хоча б на 2-3 місяці повністю убрати мінерали-кортикоїди, глюкокортикоїди із організму. Тобто, якщо симптоми будуть спостерігатися після відміни гормональних препаратів, тоді ми будемо говорити про назначене медикаментозне лікування і додаткову діагностику в плані МРТ, КТ, можливо, черевної порожнини. Що роблять глюкокортикоїди? Вони прискорюють клубочкову фільтрацію, тобто надмірне вживання цих препаратів прискорює роботу клубочкових канальців в почках. Тому запускається первичний механізм поліурія. Частіше починають виходити на прогулку і більші об'єми сечі. Пригнічують активність антидіуретичного гормону. Це гормон, який контролює виробітку мочі в організмі. За що того, що поступають глюкокортикоїди, тобто це дексаметазони, преднізолони, вони пригнічують виробітку цього антидіуретичного гормону. І за що цього пацієнт неконтрольовано починає мочитися. Знижують проникність дистальних канальців для води. Те, за що глюкокортикоїдів канальці почок стають дуже проникними, і вода не затримується в почечних канальцях, вона повністю транзитом виходить через клубочкові канальці і напряму в мочовий канал. Норма споживання води 40-60 мл на кілограм в сутки. Тобто заміряйте, якщо тварина випиває більше 100 мл на кілограм на добу, тобто це характерні симптоми полідипсії, тобто собака багато п'є води. Виділення сечі більше 50 мл на кілограм, тобто це поліурія. Про сечу, звичайно, це буде важче виміряти, але я думаю, що в домашніх условіях заміряти, скільки собака починає випивати воду, буде набагато проще. Мені і другим лікарям-ендокринологам дуже важливо буде споживання води, ніж кількість виділених сечі за добу. Які є види гіперадренокортицизму? Гіпофізарний синдром Кушінга – це мікроопухоль в корі головного мозку.
які визиває неврологічні прояви даних пацієнтів. Наднирковий синдром Кушинга, коли ми говоримо про гіперплазію надниркових залоз, то есть це розрушення коркового слоя. Також наднирковий синдром Кушинга характерний одностороннім новоутворенням на наднирниках. І ятрогенний синдром Кушинга тоді, коли йде надмірне споживання гормональних препаратів при дерматологічних відхиленнях, то есть це зуд, запалення шкіри, алергічні реакції і так далі. Характерно від цих видів гіперадренокортицизму ми будемо назначати і говорити далі про лікування, так як лікування є медикаментозне і є хірургічне. Гіпофізарний синдром Кушинга, то есть синдром Кушинга, який характерний новоутворенням головного мозку. Він викликається доброякісним новоутворенням. Так, частіше за все це будуть доброякісні опухолі, і пацієнти з ними жили декілька років і будуть жити декілька років. Тобто ці новоутворення не дають метастази в легеневу тканину, не дають метастази в черевні порожнини, тобто в органи. Викликається, так як я говорю, доброякісним неутворенням гіпофізу головного мозку. Це вид характерний для більшості хворих собак. Новоутворення, да, воно росте дуже повільно і досягає дуже маленьких розмірів, тому пацієнт, який направляється на МРТ, можуть отримати заключення, що новоутворення в нього не наблюдається. Але новоутворення приблизно від 3 до 5 міліметрів, тому його дуже важко візуалізувати з допомогою томографа. При аденомі гіпофіз перестає реагувати на концентрацію гормону кортизолу в крові, тому це лікування піддається тільки медикаментозному. Є істочники літературні, де пацієнтів можуть лікувати з допомогою облучення, але воно дуже неефективне, тому ми зможемо брати під контроль за счет препаратів тільки вироботку і секрецію гормона кортизола. Тобто з опухолю в голові ми не зможемо абсолютно нічого зробити, але нормалізувати і трішки притормозити вироботку кортизолу ми за счет препаратів з вами, звичайно, зможемо. Наднирковий синдром Кушингу. Частіше за все ми можемо зустріти у возрастних собачок. Це частіше злоякісні пухли наднирників, які не підчиняються роботі центральної нервової системи і дають метастази в інші органи. На УЗІ бачимо односторонні новоутворення. Звичайно, потрібно розмовляти про адреноктомію, тобто видалення опухолі надпочечника, але без цифрової рентгенографії легень ми не зможемо з вами говорити, тому що якщо там є метастази, і метастази вже поражають велику кількість легень, метастази є вже на внутрішніх органах, тобто частіше за все це буде печінка, таких пацієнтів направляти на оперативне втручання ми не будемо. Ятрогенний синдром Кушингу, два прекрасних препарати, яких ми любимо використовувати, як і клієнти, як і лікарі. Тобто це преднизон, дексаметазон. Да, є деякі захворювання, без яких ці препарати ми не зможемо використовувати. Є захворювання центральної нервової системи, які піддаються лікуванню чи зменшення судорожних синдромів за счет тільки преднизонів, дексаметазонів. Такі препарати частіше за все, якщо ми говоримо про неврологічні відхилення, назначають, звичайно, неврологи. При відміну таких препаратів, звичайно, теж потрібно готуватися до того, що тварина може отримати погіршення стану, і ми зможемо дійти до того, що ми лікувати теж синдром Кушинга не будемо. Тому що потрібно приймати рішення, що укоротить життя даного пацієнта. Нервологічні відхилення, тобто менінгоенцефаліти, чи все-таки синдроми Кушинга.
Ятрогенний синдром Кушинга, викликаний надмірним споживанням глюкокортикоїдів, це гормональні препарати, як я повторювався, це преднизолон, дексаметазон і є такі препарати, як метипрет. Діагностика синдрому Кушинга. Якщо ви бачите у свого пацієнта симптоми синдрому Кушинга, як дерматологічні, то тобто це двосторонні незапальні алопеції, які потім вже можуть піддаватися враженню шкіри, це теодермії, поліфагія, яка міняється повним відказом від їди, збільшена частота мочевипускання і збільшення спрага. Потрібно приходити на прийом і займатися лікуванням, але перед цим це тільки діагностика. Лабораторна діагностика, без неї поставити діагноз, звичайно, неможливо. Вона буде в себе включати аналізи крові, це, здається, гормон кортизол, і клінічний та біохімічний аналіз крові, і електроліти. Гормон кортизол це стаються в ветеринарних лабораторіях. Я працюю тільки своєю лабораторією. В лабораторії Бальтія не здають ці гормони. Клінічний аналіз крові нам потрібно контролювати тромбоцити, нам потрібно контролювати гемоглобін, біохімічний аналіз крові, печінкові показники і самий частіший маркер відхилень – це буде щелочна фосфатаза. Електроліти – це калій-натрій, так як кортизол, він відповідає за електролітний баланс в організмі. Аналіз сечі – обов'язковий. Аналіз сечі ми повинні розуміти, чи симптоми схожі з сахарним діабетом. Якщо це буде сахарний діабет, по аналізу сечі ми будемо візуалізувати кетони і глюкозу. При синдромі Кушинга ми теж можемо спостерігати глюкозу в аналізі сечі без кетонів. Глюкоза може спостерігатися, тому що йде враження почечних канальців, йде порушення функції антидіуретичного гормону і глюкоза, яка повинна циркулюватися і правильно виходити з сечею, вона просто виходить в сечовий міхур за счет того, що споживання води стає більшим і об'єми мочі теж стають більшими. КТ черевної порожнини та голови. КТ черевної порожнини дуже інформативне, коли ми запідозрюємо нове утворення надниркових залоз. При КТ, тобто це комп'ютерна томографія, це як картинка 3D, при якій ми зможемо правильно зробити замір даних новоутворень, правильно візуалізувати місце кріплення новоутворення, тому що якщо ми будемо говорити про адреноктомію, тобто видалення хірургічним методом і лікування хірургічним методом даних пацієнтів, ми повинні повністю відзначити, до якої долі надниркової залози кріпиться новоутворення УЗД черевної порожнини. По УЗД черевної порожнини ми зможемо візуалізувати новоутворення, гіперплазію надниркових залоз, також виміряти, і це більш дешевший метод, ніж КТ, тому якщо на УЗІ, хороший УЗІст знає і знає норми відхилень і знає норми надниркових залоз, на КТ, можливо, таких пацієнтів направляти не потрібно. Але, повторяю, якщо ми будемо говорити про хірургічне втручання, КТ – це 100% буде обов'язковим методом для точної постановки даного діагнозу. Базові аналізи – це гормон кортизол, біохімічний і клінічний аналіз крові і електроліти. Якщо при базальному аналізі на гормон кортизол ми будемо візуалізувати збільшення даного показника, це більше 220, більше 300 мікрограм, я буду вас запрошувати на проведення дексаметазонової проби. Тобто нам треба розуміти, на фоні чого
кортизол в даного пацієнта буде в таких показниках, тобто збільшений на фоні враження наднирників чи на фоні враження головного мозку. Проводиться мала дексаметазонова проба, ставиться внутрівенний катетер даного пацієнта, береться зразу базальний кортизол, тобто повторно кортизол, вводиться внутрівенно дексаметазон і береться друга проба крові через 4 години. Дексаметазон, тому що це глюкокортикоїд, і якщо в організмі кортизолу дуже багато, дексаметазон повинен його приглушити, тобто він повинен знизити його хоча б в 2 рази, а то і в 4 рази. При другій пробі крові через 4 години ми будемо бачити якраз зниження показника кортизолу. Через 8 годин береться третя проба крові. Дексаметазон діє 8 годин. Якщо у даного пацієнта дійсно буде синдром Кушинга і кортизол буде дійсно підвищений на фоні захворювання даного пацієнта, а не на фоні стресу, який пережив пацієнт в очереді в клініці перед прийомом, то проба крові номер 3 буде знову в таких же самих показниках, як і базальний, тобто перший кортизол. Тому що закінчується дія дексаметазону, і ми будемо бачити приблизно ось такі показники. Тобто перша проба крові базальна буде 420 мікрограм на децилітр, друга проба крові, коли вводиться дексаметазон, кортизол вдвічі падає, 128 мікрограм на децилітр, і закінчується дія дексаметазону через 8 годин, і показник майже знову високий, тобто який був і базальний 420, він виростає вже почти до 300. Тобто ця проба вважається позитивною і характерна для наднирникового гіперадренокортицизму. Лікування. Лікування теж залежить від виду гіперадренокортицизму. Є медикаментозне з постійним контролем показників гормону в крові і є хірургічне після підтвердження даного захворювання, а саме це видалення пухлини наднирника. Медикаментозне, якщо ми підтверджуємо по пробах, малі дексаметазонові пробі, плюс у нас є дані неврологічні симптоми пацієнта. Це може бути атаксія, малорухливий пацієнт, слабкий. Можуть бути судорожні симптоми, тобто це по 30-40 секунд, раз у місяць, раз у 2 місяці. Тобто мала дексаметазонова проба характерна саме для гіпофізарного гіперадренокортицизму. Це піддається тільки медикаментозному лікуванню. Назначаються препарати, я вам на наступному слайді їх зараз покажу, хірургічне при підтвердженні новоутворення надниркових залоз. Завдяки КТ ми можемо точно підтвердити, точно візуалізувати, до якої ділянки кріпиться, які сосуди проходять через цю ділянку, тобто які сосуди буде хірург вражати при видаленні, які лігатури буде накладувати. Тобто це для хірурга дуже інформативний метод діагностики, комп'ютерна томографія. Хірургічне видалення – це дуже складна операція, тому що видаляється повністю наднирник, повністю новоутворення, і в даного пацієнта буде замістима терапія, тобто він декілька місяців буде отримувати глюкокортикоїд, це преднизолон або дексаметазон, до тих пір, поки організм не почне самостійно виробляти і нормалізувати кортизол в організмі. Консервативне лікування, тобто препарати – це ветеринарний, один із них – це Віторіл, діюча речовина Мітотан. Дози препарату я не розписую, так як це все теж буде залежати від дексаметазонової проби, від загального стану пацієнта, від електролітних його відхилень, від віку даного пацієнта.
Але основні такі, скажімо так, правила, які будуть назначені при даному препараті, тобто дається він тільки зранку з їжею, лікування у даного пацієнта буде тільки пожиттєвих, тобто ми не будемо говорити про відміну препарата через якийсь певний період лікування, тобто повинно, клієнти повинні бути налаштовані, що даний препарат буде даватися її тварині вже до кінця їх днів. Препарат там не дешевий, замовляти його потрібно в інтернеті, по ветеринарних клініках він майже недоступний. Через 7-10 днів від початку лікування обов'язковий візит для контролю, тому що Веторіл і його дозировки розраховуються дуже мінімальними. Веторіл можуть наоборот спровокувати дуже низький рівень кортизолу, і тоді нам навпаки прийдеться давати опять же такі глюкокортикоїди в організм. Тому перші 7-10 днів обов'язковий візит. Якщо показники падають кортизолу, ми можемо далі відкладати візити на 12 тижнів. Якщо даний пацієнт стабілізується, влаштовують його показники кортизолу на контрольних аналізах, далі візити будуть один раз в 3-6 місяців, з наступними візитами один раз на рік. Не приймати даний препарат для пацієнта в тяжкому клінічному стані. Тобто, якщо в даного пацієнта, вторично буде тяжка ниркова недостатність, тобто пацієнт буде в азотемії, в даного пацієнта буде тяжка печінкова недостатність, тобто якщо в даного пацієнта можливо буде новоутворення печінки, даний препарат дається дуже обережно, і про побічні дії теж я буду інформувати. Тобто в даних пацієнтів можуть бути запаморочення, можуть бути симптоми тошноти, шлунково-кишкові відхилення. З обережністю приймати діуретичними препаратами. Тобто, якщо у пацієнта є супутні захворювання серцево-судинної системи, і пацієнтам назначається такий препарат, як фуросемід, обережно, треба согласовуватися все з кардіологом, тобто ваші дані захворювань мені теж потрібно обов'язково знати, і лікування теж потрібно враховувати, яке получає даний пацієнт. Тому що кортизол, тобто це гормон, який циркулює в надмірній кількості у даного пацієнта, він відповідає за рівень калію і натрію. Фуросемід, діуретичні препарати, вони нарушають електролітний баланс, тобто вони тягнуть за собою калій. Тому, враховуючи дані препарати, які буде приймати пацієнт, діуретичні, теж це все важливо для підбору дози даного препарату Веторіл. Не приймати пацієнтам з тяжкою печінковою та нирковою недостатністю, так як я вам говорила. Тобто тільки стабілізація пацієнта, якщо це буде хронічна почечна недостатність, і рецидиви будуть далі прогресувати, і рівень креатинину, мочовини, фосфора буде завищений. Спочатку це стабілізація пацієнта тільки в умовах стаціонару. Після його стабілізації ми будемо приймати рішення при прийняття даного препарату. Деяким пацієнтам можливий прийом два рази на добу, але при нормальних показниках, які ми будемо контролювати, тобто це вже більше трьохмісячного прийому Веторілу, ми можемо переходити на одноразову дачу препарату і дальніше теж використання протягом життя один раз в день. Тут інтересний смайлік вісі кортизолу і високого, і низького. Тобто при високому рівні кортизолу симптоми я вам розказувала. Тобто спочатку це поліфагія, дуже високий апетит, поліурія, полідипсія. Після цього компенсаторні механізми вже не починають працювати, кортизолу стає дуже багато. І на фоні препаратів Веторілом, якщо власники бачать цей препарат і по інструкції там указані дозування, тобто міліграми на кілограм,
бійтеся, тому що ви не знаєте, які у даного пацієнта супутні захворювання і які може ми спостерігати відхилення після прийому даного препарату. Тобто це може бути дуже низьке падіння рівня кортизолу, коли потрібно потім давати йому замістиму терапію і теж стабілізувати в умовах стаціонарного лікування. Ось пацієнт, той тер'єр, який хворів декілька місяців з синдромом Кушинга. На прийомі видно, що він пахексичний, атрофована шкіра, повністю мишечний тонус слабкий, видно його ребра. Пацієнт в постійному стресі, тобто він не контактує на прийомі абсолютно ні з ким. Вторично в нього були симптоми рвоти, діареї і судорожні припадки. Даний пацієнт через 3 місяці після початку лікування, в пацієнта був встановлений гіпофізарний гіперадренокортицизм, тобто він приймав препарат Віторів, симптоми судорог у нього пройшли. Так як до цього вони спостерігали власники один раз на тиждень по 10-20 секунд. Після 3 місяців пацієнт набрав вагу, пацієнт не в такому стресі на прийомі. Пацієнт почуває себе вдома непогано. Апетит у нього не підвищений, апетит у нього стабільний, такий, як був до початку захворювання. Тобто цей пацієнт не страждав поліфагією і високим апетитом. Він був в плані цього стабільний, але власниця звернулася з тим, що у собаки почались неврологічні відхилення, і з анамнезу вияснилося, що собака до цього першого синдрому почала вживати дуже велику кількість води. Ну, в принципі, по даному захворюванню все. Я можу очікувати від вас питання, тому що є дуже багато нюансів в плані кортизолу і самих гормонів. Це дуже буде важка лекція. Якщо я буду читати її другий раз, я зможу окремо говорити вам про гормон, який ви зможете собі записувати, якщо це буде для вас важливо. Але назв дуже багато, і я не думаю, що з першої лекції це все може бути для вас інформативним. Основні симптоми на те, що треба звертати увагу для своїх пацієнтів, я постаралась вам розказати. Яка дозировка малої дексаметазонової проби? Якщо це запитання від лікарів, да, можу говорити, це 0,01 мг на кілограм внутрішньовенно, тільки внутрішньовенно. Можете задавати ще питання, як заводчики, так і асистенти, які слухають. Да, одностороння алопеція може бути в області бедра, в області черевної стінки, в області підгрудка. Спочатку, да, одностороння, потім може наблюдатися вже і двосторонні, але самі перші алопеції, вони будуть незапальні. Тобто ми не будемо спостерігати в даного пацієнта зуд. Все, що ми будемо візуально бачити, це тільки рідка шерсть, тонка шкіра. Тобто вона робиться дуже такою хрупкою, видно на ній капіляри. Після того, як уже підсіються туди бактерії, ми можемо бачити вже враження, тобто крововиливи, постійний зуд і гіперемію шкіри. Кроме Віторіла, є ли ще препарати вибору? Є, але ці препарати зареєстровані тільки в Росії, в Україні користуються тільки Віторілом.
Спасибо за питання. Так, ваші питання всі, я так поняла, да? Внизу для заводчиків я указала сайт. Він поки що в розробці, тобто це сайт синдрому Кушинга. Ви можете собі його зберегти, заходячи на цей сайт. Там будуть питання, на які ви спочатку даєте відповіді, тобто це заповняється анкета, питання сугубо пацієнта, сугубо його відхилень від загального стану, тобто те ж саме про воду, те ж саме про активність, дерматологічні відхилення. Там будуть указані лікарі-ендокринологи з України, з ваших міст, до яких ви зможете звернутися на прийом. Цей сайт безплатний, від вас потребується тільки заповнити анкету, дати відповіді на питання. Я думаю, там можна навіть поспілкуватися онлайн. І що якісь будуть запитання, безпосередньо лікар вам може підказати, можливо, ви не впевнені в тому, що це дійсно буде ендокринопатія. Можете собі цей сайт зберегти і з часом можна вже на нього заходити. Він поки що в розробці. Якщо питань у вас більше немає, ми можемо тоді робити паузу і читати наступну тему про гіпотиреоз собак. Друзі, давайте 10 хвилин перерви і продовжимо.
Так, наступна наша лекція – це дерматологічні прояви ендокринних захворювань собак, які проявляються захворюванням щитовидної желези. Тобто ми будемо говорити про гіпотиреоз собак. Диференційна діагностика незапальної симетричної алопеції. Тобто, опять же таки, самий частий пацієнт, який боліє гіпотиреозом. Це такса. Ми бачимо по ній, що вона повністю без шерсті, стончення кожі, собачка з круглим животиком, тобто надмірна кількість зайвої ваги. Гіпотиреоз собак – це патологічний стан організму, який розвивається в результаті тривалої нестачі гормонів щитовидної залози. Це тироксин Т4 і теототропний гормон ТТГ, скорочено. Для чого потрібні на організм тироїдні гормони, тобто гормони щитовидної залози? Вони необхідні для росту волосяних цибулин на стадії анагену. Тобто, коли в тварини спостерігається линька, якщо тварина вскрито хворіє гіпотиреозом, дуже довго після линьки, після стрижки шерсть не заростає. Порушується заживлення ран у пацієнтів з гіпотиреозом. Це можуть бути кусані рани, колоті рани. Це можуть бути навіть рани після стрижки грумера. Мікседема – сумний вид пацієнта. Пацієнт з надмірною вагою, він стає неактивний, збільшується в об'ємі голова, збільшується в об'ємі повністю весь тулуб у собаки і також рецидив піодерми шкіри. Так же само волосяних фолікул мало на шкірі, і за счет того, що кожа повністю без шерсті, підсіюється вже вторично бактеріальні інфекції, це піодермія. Причина і загальна інформація гіпотиреозу. Які є причини недостатності гормонів щитовидної залози? Більшість випадків – це буде аутоімунний процес, коли організм самостійно починає атакувати свої клітини щитовидної залози. По схильності даного захворювання немає, тобто можуть хворіти як і кобилі, так і суки. Частіше за все це будуть кастровані собачки, чим не кастровані. Вік проявів клінічних ознак від 3 до 8 років, але можуть бути і врожденний гіпотиреоз. До такого періоду, до 3 років, ніяких даних за це захворювання власники не відмічають. По схильності порід це найчастіше голден ретвірер, ротвейлер, спанієлі, добермани, боксери, німецькі вівчарки, метиси хворіють крайні рідко. Загальні клінічні ознаки гіпотиреозу. Протягом життя з годувалого возраста самі такі основні симптоми – це слабкість. Собака неактивна, собака майже весь період пасивна, більше спить, на прогулках теж вона поруч з власником на поводочку. Вона не цікавиться, так як це нормально для собаки, підбиранням на вулиці, вона не цікавиться, не реагує на інших собак, вона просто пасивна і веде отакий образ життя. Слабкість, апатія, непереносимість холоду. Такі пацієнти дуже часто мерзнуть, їм потрібно одягати захисні комбінезони, якщо ми говоримо це про осінню погоду. Надмірна втрата ваги при нормальному, надмірна вага при нормальному апетиті. Собаки крупних пород. Саме такий частий приклад на фотографії – це ротвейлери, які скаржаться на надмірну вагу. По клінічних випадках, опять же таки, ці пацієнти приходять до ортопедів на прийом з
хромотою в ортопеди їм рекомендують знизити вагу, так як це все йде максимальна нагрузка на суглоби. Можуть спостерігатися вже артрозні зміни, садять їх на дієту, тобто це метаболік, корм для зниження ваги. Ці пацієнти починають займатися спортом, плавач, бігач. Таким пацієнтам назначають дієту. На фоні дієти навіть дають вдвічі менше добової норми, але пацієнти все рівно не знижують свою вагу. Тобто апетит у них нормальний, присутність спорту, але вага нікуди не дівається. І вони приходять, опять же таки, до ортопеда з скаргами, ну, ми їмо, собака вже голодає, але вага так і не втрачається. В чому ж проблема, собственно? Клінічні ознаки нейром'язових проявів. Це буде параліч лицевого нерва, собака може їсти, випадати їда, вестибулярний синдром, тобто можуть наблюдатися неврологічні прояви, собаку можуть заносити, собака дискоординована. Параліч гортані, мегаезофагус, це розширений пищевод, ослаблені рефлекси на задніх тазових кінцівках, тож зниження пропріорецепції на тазових кінцівках і порушення поведінки. Тобто мало того, що вони неактивні і пасивні, вони дуже часто лякливі, слабо переносять стрес, тобто візити в клініку теж для них це стрес, походи на прогулку це стрес. І такі пацієнти, власники вважаються для них нормою, це просто їхній такий от характер. Типовий представник гіпотиреозу – це собака, яка хворіла теж роками. В собаки було дуже багато різних візитів до лікарів, скарг. То у неї були міжпальцеві дерматити, устюки, після видалення устюків рани не заживали, повторно запалювались, набиралися гнойними враженнями. Увійде, ось видно на очах, віддишка. Собака теж почала погано сприймати їду, що говорить про параліч лицевого нерву. Слабкість, атаксія, зниження рефлексів, тож собака вже не ходила, собака практично лежала, слабо реагувала, тобто не взнавала власників. Власниця самостійно, перед тим як попасти до мене, маючи теж свою хворобу гіпотиреоз, самостійно вирішила собаці перепровірити дане захворювання, здала в лабораторію цей показник. Звичайно, він був дуже на низьких рівнях. Після чого вона прийшла на прийом. На прийомі собаку я застала вже в такому виді, і прогнози на життя були дуже-дуже обережні. У даного пацієнта ми не наблюдали ніяких дерматологічних проявів. Шерсть була рідка, але ніяких алопеців даного пацієнта ми не відмічали. Але слабкість, пасивність, віддишка, непереносимість холоду, навіть в літню пору року, тобто ця собачка була на початку літа у мене, собака була одіта в комбінезон. Низька температура, при огляді в неї наблюдалася брадикардія, зменшена частота серцевих скорочень. Показники в крові в даного пацієнта були в межах норми, але гормони щитовидної залози в неї були на самих мінімальних показниках. Теж типовий представник – це такса. Такси ми відмічаємо в області підґрудка, незапальні алопеції, тобто повністю випадіння шерсті. Можна предположити, що собака вигулюється на шлії, але собака вигулюється тільки на поводку, і то поводок вони одягають при візитах в клініку, ну і по своїх там потребностях. Собака на прогулки в домашніх условіях абсолютно без шлії і поводків. Спочатку ми бачимо алопецію на підґрудку, після чого вона стає обширною повністю, стає рідка шерсть і втрачається шерсть в області по всьому позвоночнику, прогресує на боки, в собаки теж присутність надмірної ваги,
Але в загальному стані собака почуває себе непогано. У неї нормальний апетит, у неї немає спраги, у неї немає розладів шлунково-кишкового тракту. Активність у собаки протягом життя була нормальна. Тобто власники не скаржилися на зниження активності і пасивності. Тобто вона була з ними повністю контактна, але не цікавилася, так як я говорила, те, що є нормою для собак, інколи навіть підбирати на вулиці. Це для неї було абсолютно нічим. Лабрадор, в якого наблюдається теж надмірна вага, собака була на дієті, собака теж приходила на прийом до ортопеду з хромотою передньої та передньої грудної кінцівки. Назначені були знеболюючі препарати протизапальні, ну і дієта. Через 3 місяці ми бачимо собаку, прийом її на первинному огляді я не вела, але підказавши колезі, було перепровірено гормон щитовидної залози, він теж був низький. Тобто собака була з надмірною вагою і артрозними змінами суглобів. По дерматологічним проявам, що стосується маленьких пород собак, то есть ми бачимо облисіння на голові, кінчики ушей теж стають лисенькими, можуть бути некрозні участки шкіри. Даний пацієнт, він вагу не набрав, але він страждає дерматологічними проявами. Ніякі препарати не працювали. Тобто шерсть прогресувала, випадала, але бактеріальних інфекцій даної собачки ми не наблюдали. Другий пацієнт – це шпіцик, теж який страждав алопецією незапального характеру. Було рекомендовано поміняти йому швею, не використовувати далі швею. По рекомендаціях дерматологів були назначені різні купання, проведено кастрацію даного пацієнта, але шерсть так і не заростала. Почуваємо себе непогано, в плані загального стану ніяких відхилень у нього немає, але пацієнт страждав дерматологічними проявами, рідкою шерстю, повним випадінням і незаростанням після візитів у грума раніше. Той тер'єр, який хворіє більше року, теж були візити до грумера, після стрижки шерсть не заростала, останні участки повністю стали рідкі, повністю шкіра стає тонка, підсіюється вже теж бактеріальна інфекція, тобто видно вже комедони по шкірі, на подґрудку повністю все лисе, тобто даний пацієнт страждає дерматологічним проявом гіпотиреозу. Якщо видно на фотографії крисиний хвіст, то є все починалося із хвоста, там випала шерсть, і після чого були обширні ділянки вже області животика і двосторонні алопеції в області живота. Такса, теж якої були просто випадіння шерсті, без признаків алергії. По загальному стану пацієнт з часом почав набирати вагу, ставав неактивним. В плані апетиту не скаржився, власники годували тільки одним кормом. Третій пацієнт хворіє довше, тут ми бачимо вже бактеріальну інфекцію, піодермію, шкіра дуже суха, самий волос дуже тусклий, наблюдається себорея, тобто перхоть на шкірі, купання, місцеві обробки шкіри безрезультативні. Собачка з гіпотиреозом, якого було установлено опухоль долі щитовидної залози, що була причиною даного захворювання.
Даний пацієнт метис, дуже рідка хвороба для нього, так як ці породи собак, тобто метиси, вони взагалі не хворіють, дерматологічних проявів не було. Собака скаржилася на відсутність апетиту і розлади кишково-шлункового тракту. На прийомі було виявлено опухоль щитовидної залози, вік собаки 2 роки. Возрастний пацієнт чихуа, який теж вів малоподвижний образ житті, він був взагалі завжди неактивний, він більше спав, протягом життя в нього видно було надмірну вагу, мінялися вже на дерматологічні симптоми, тобто шерсть почала робитися тусклою, випадати з обох боків. Даний пацієнт періодично теж скаржився на шлунково-кишкові розлади, періодичні рвоти. Клінічні симптоми, які першопричинні, появляються на хвостах. Тобто ми бачимо крисиний хвіст, вся шкіра повністю ще в шерсті, але перші участки – це якраз буде хвіст. Ось теж видно хорошо крисиний хвіст. Клінічна картина із серцево-судинної системи та шлунково-кишкової. По серцево-судинній системі таких пацієнтів ми відмічаємо на прийомі брадикардію, зменшення частоти серцевих скорочень на фоні навіть візиту в клініку, так як норма для них і це буде стрес. Частота серцевих скорочень буде під 200, тобто тахікардія. Послаблення тонів серця, тобто можна візуалізувати навіть і шуми. Порушення роботи шлунково-кишкового тракту – це діарея, запори, які частково піддаються лікуванню сорбентами, противомікробними препаратами, але рецидиви таких порушень завжди будуть наблюдатися. Часті дерматологічні прояви собак з гіпотиреозом, збільшення ваги, тобто собака з нормальним апетитом, але дуже стрімко починає набирати вагу. Симетрична незапальна алопеція, піодермія шкіри, рідка шерсть, гіперпігментація шкіри, тобто видно пігментні плями, шкіра в області черевної стінки, хвоста, ушей стає такого темного відтінку і міняється повністю на чорний колір. Деякі говорять, це нормально, але звертайте увагу. Зовнішні отити, наші алергіки-лабрадори, які хворіють частими алергічними симптомами, тобто це атопіки. В них дуже часті рецидиви отитів, які заліковуються, але перша причина в алергії, да, якщо дається на контроль алергія, але отити все рівно прогресують, треба шукати причину в гіпотиреозі. Крисиний хвіст, тобто спочатку шерсть випадає в деяких місцях і дуже стрімко прогресує, через місяць-два хвіст стає повністю лисим. І п'ятниста алопеція та свербіж. Свербіж вже із-за того, що шкіра дуже суха, не зволожена, спостерігається себорея, тобто перхоч, і починається вже підсіюються туди бактерії. Яка діагностика гіпотиреозу? Це аналізи крові на гормон Т4, теотропний гормон щитовидної залози, і ТТГ. Плюс УЗД щитовидної залози. УЗІ щитовидної залози дуже складно, не кожен лікар УЗІ це проводить. Такого УЗІста треба знати, треба шукати, який не тільки поставить датчик, який скаже, що щитовидна залоза збільшена, але й зможе повністю дати опис. Тобто, чи це може бути невелике новоутворення на самій долі щитовидної залози, чи це може бути гіперплазована щитовидна залоза, яка може бути нормою для вікового пацієнта. Не пропустити розміри щитовидної залози, тобто це все дуже важливо. Фізіологічні фактори – це вік, рівень щитовидної залози гормона Т4 підвищується з віком. Порода, частіше це хворіють лабрадори, добермани, ротвейлери.
Якщо ми говоримо про рідку породу грейхаунд, у них в зв'язку з цією породою потрібно учитувати, що Т4 буде завжди знижений. У дрібних пород собак ці показники будуть вищі, а ви, якщо є симптоми гіпотиреозу, то це незапальні алопеції, шлунково-кишкові розлади, порушення з боку серцевої судинної системи, апатія, тобто загальний стан, навіть при нормальному показнику чи підвищеному показнику гормона Т4, ми все рівно повинні розуміти, що собака ненормальна і в нього є симптоми. Ми не повинні рівнятися тільки на показники, які дає нам лабораторія. І ми можемо спокійно назначити тоді пробне лікування. При ожирінні у пацієнтів можуть наблюдатися більш повищені показники гормона щитовидної залози. Добові коливання гормонів можливі, тобто не принципово, але можливо. Не принципово здавати аналізи крові тільки зранку на голодний желудок. Время доби не впливає на ці показники. Частіше за все я з цим ніколи не стикаюся, тому клієнти здають аналізи тоді, коли удобно їм. Втрата ваги, голодування, тобто це про що я говорю, що не потрібно здавати аналізи на голодний шлунок, так як це понижує рівень гормону щитовидної залози. Стать не впливає, тобто немає ніякої, неважливо, це буде самка чи це буде кабель. Якщо в нас є симптоми, підтверджені діагнози, ми починаємо лікувати. Якщо це самка, це неважливо в плані стерилізоване, не стерилізоване, чи вона родила недавно, абсолютно ролі не грає. Час доби, як говорила, не впливає. Тяжкі фізичні навантаження підвищують рівень Т4. Якщо собака після тренування, якщо собака активно гуляла на вулиці годину, дві, три, собака після плавання в літню пору року, аналізи потрібно здати більш підходящий період, тобто, тому що будуть підвищуватися рівень гормонів. Еструс, то ще говорила, теж тічка не впливає на рівень Т4, вагітність, да, можуть підвищувати рівень Т4. Хірургічні операції та анестезія, якщо це полосні операції, тяжка анестезія, довга, вони будуть збільшувати, точніше, зменшувати рівень Т4, тому діагностика зводиться на пізніше, після повної стабілізації даного пацієнта. Терапія та моніторинг. Це буде пожиттєва терапія. Препарати вибору – це тероксин. Є тероксин ветеринарний, є тероксин, звичайно, медицинський. Моніторинг лікування відразу, звичайно, після 6-тижневого періоду, після прийому препарата, якщо показники такі, як я очікую, тобто рівень гормону підвищується поступово. Ми моніторимо даних пацієнтів набагато рідше, раз в декілька місяців. При нормальному самопочутті зв'язок з клієнтами не втрачається, тобто потрібно все рівно раз у тиждень говорити, як себе почуває пацієнт. Тому що можна на щось не звернути увагу, тобто на слабкість, одноразовий якийсь понос, потрібно це все враховувати і завчасно мене чи другого лікаря інформувати. Ціль нашого лікування – досягти рівень Т4 до нормальної або верхньої границі норми. Якщо він по показниках 20-12, що є дуже низьким показником, потрібно його піднімати хоча б до 60-80 для собаки з ожирінням. Тиреотоксикоз буває дуже рідко, але попереджаю, що на перших періодах лікування, при перших прийомах препаратів, тобто це перші 2-3 дні, перша неділя, можуть наблюдатися діарея, але загальний стан даного пацієнта буде нормальний. Потрібно інформувати для того, щоб ми змогли підкоригувати дозу, тому що собака, якщо вона буде возрастна, хворіти серцево-судинними системами, відхиленням серцево-судинної системи,
мати якісь супутні захворювання печінки, тобто це холецистити, утворення, з якими вона буде жити довго ще, теж потрібно враховувати і обережно назначати дозування і коригувати дозу тироксину. Додаткова терапія при дерматологічних проявах. Якщо у нас фіксується бактеріальна інфекція, тобто ми маємо справу з піодермією шкіри, ми маємо справу з алергічними вже враженнями, назначаються місцеві обробки, це купання в антибактеріальних шампунях з кетоконазолами, з хлоргексидином, обробки вражених ділянок шкіри. Якщо ділянки шкіри невеликі, можна просто протирати антисептиком, якщо обширні ділянки, назначаються вже місцеві мази противогрибкові. Антибіотики амоксиклав для того, щоб вбити бактеріальну інфекцію до 4 неділь, не більше. І зволоження шкіри омегажирними кислотами – це самі розповсюдженіші капельки на сьогоднішній день – це Essential. Профілактична обробка від паразитів адвокат один раз в 3 тижні регулярно. По гіпотиреозу, які є ще причини, то це може бути вроджена патологія, коли сука хворіла гіпотиреозом на ранніх стадіях без клінічних проявів. Цуценята, яких ми отримали, вони можуть бути вже з вродженим гіпотиреозом і протягом життя, тобто десь до 3-4 років, абсолютно не давати ніяких клінічних симптомів. Тобто це, що стосується вроджених патологій. Такі щенки відстають в рості, такі щенки з першого року життя починають страждати шлунково-кишковими розладами, алергічними реакціями, їхній шерстний покров теж стає не влаштовувати власників, сиборея, дуже суха шкіра. Уже потім ми можемо наблюдати ожиріння при нормальному апетиті, навіть після нормального підбору корму для даних пацієнтів. Тобто це, що стосується вроджених патологій. Протягом життя, по причинах гіпотиреозу, це, звичайно, може бути новоутворення щитовидної залози, які потрібно видаляти. По діагностиці, звичайно, потрібно проводити КТ даного пацієнта для того, щоб ми змогли візуалізувати, які сосуди затрагує дане новоутворення, для того, щоб ми правильно теж змогли провести оперативне втручання. Терапія після видалення новоутворення набагато більша, ніж в назначених профілактичних і лікувальних дозах тироксину. Перші 2 місяці максимальні дози, тому що показники гормонів будуть зараз на дуже низьких рівнях, так як одна доля щитовидної залози буде повністю видалена. Потрібно проводити замістиму терапію в дуже високих дозах. І гіперплазія, то є це розрушення верхнього слоя щитовидної залози, це вже, скажімо так, вікові і це нормальні відхилення даних пацієнтів, але пожиттєва терапія повинна назначатися, так як щитовидна залоза буде секретувати дуже мало гормонів Т4. В принципі, по даному захворюванню все. Можете теж задавати свої запитання. Т4, здається, общий, свободний, немає сенсу його абсолютно здавати, він для нас не має ніякої ролі, ми орієнтуємося по Т4. Здається, біохімічна пробірка в будь-якій лабораторії.
Ні, Т3, він для нас теж не інформативний, ми орієнтуємося тільки по Т4. Взагалі ідеально здавати Т4 і гормон ТТГ, але цей гормон дуже відоспецифічний і дуже чутливий. Якщо у вас є можливість відібрати і протягом години його доставити в лабораторію з правильною транспортировкою, було б взагалі прекрасно отримати типову таку інформацію, коли Т4 низький, а ТТГ високий. Тобто це клінічні, скажімо так, симптоми і клінічна прекрасна картина для лікаря. Але ТТГ не відправляємо, так як кур'єри частіше за все їх забирають протягом доби, показники, звичайно, будуть не ті, які ми очікуємо, того я особисто орієнтуюся тільки на Т4. На ТТГ я кошти власників не трачу. Да. На прийомі я рекомендую зразу перепровіряти і Т4, і кортизол. По кортизолу, звичайно, будуть симптоми поліурії, полідипсії. Але якщо це буде віковий пацієнт, він може хворіти навіть і синдромом Кушинга і гіпотиреозом. Возрастним пацієнтам я рекомендую здавати і кортизол, і Т4. Да, якщо ми маємо справу з новоутворенням щитовидної залози, робиться УЗІ щитовидної залози. Якщо ми знаємо контакти прекрасного УЗІста, який працює зі мною чи з другим лікарем-ендокринологом, якщо немає можливості розробити УЗІ щитовидної залози, повністю діагностика, тобто це здаються гормони, аналізи крові базові, клінічні та біохімічні для оцінки загального стану пацієнта, і, звичайно, робиться КТ-діагностика, тобто робиться голова, шия і грудна порожнина для виключення метастазів. Якщо новоутворення операбельне, звичайно, краще його видаляти хірургічним способом. По біохімічному аналізу крові ми можемо таким маркером користуватися, як високий холестерин. Тобто холестерин говорить про те, що в даного пацієнта є всі дані за ожиріння. По біохімії, якщо це віковий пацієнт, і ми будемо планувати хірургічне втручання, звичайно, ми повинні розуміти, чи в нормі абсолютно всі показники, так як це буде анестезія, і нагрузку на себе буде брати як печінка, так і нирки. При даному захворюванні явних відхилень по біохімічному аналізу крові ми не будемо спостерігати. По загальному аналізу крові ми можемо спостерігати анемію і можемо спостерігати тромбоцитоз, тобто підвищення тромбоцитів, що говорить про згущення крові. Спасибо вам за вопросы.
5 минут. Питання що вже ніхто не задає. При тромбоцитозі назначаються ліково-розв'язуючі препарати? Ні, не назначаємо. Не назначаємо, але в виборі препаратів, які будуть йти на анестезію, анестезіологу треба враховувати тромбоцити обов'язково. Ну, якщо з питаннями все, 5 минут перерив і почнемо говорити про сахарний діабет. Так, остання наша лекція на сьогодні буде присвячена сахарному діабету собак. Завтра ми будемо говорити про котів, так як вони два різних для цих животних, трошки різні симптоми, різні причини, ну і лікування, в принципі, те ж саме, але курси і дози, і методи теж це все трошечки різне для собак і для котів. Давайте взагалі поговоримо про сахарний діабет і нормалізацію функцію глюкози в організмі, для чого взагалі вона нам потрібна. Глюкоза поступає до нас в організм з кормом, секретується в кишечнику, в ворсинках кишечника. В нормальному стані, в здоровому організмі вона поступає в кров і транспортується в цитоплазму клітин. Якщо тварина здорова, не хворіє, коли глюкоза поступає в кров, завдяки інсуліну, гормону, який виробляє підшлункова залоза, завдяки інсуліну вона транспортується в саму клітину. Глюкоза потрібна для того, щоб переносити енергію в саму клітину організму і насичувати її всіма необхідними речовинами. При захворюванні тварина їсть, при сахарному діабеті цього гормона інсуліна не вистачає для того, щоб транспортувати глюкозу в саму цитоплазму клітин. За счет того, що в організмі інсуліну немає або його недостатньо, глюкоза просто накопичується в крові і спостерігається голодування самих клітин. Тобто клітина голодна, пацієнт голодний, за счет того, що він отримує дуже багато їди, але клітина сама по собі залишається без глюкози. Глюкоза накопичується в крові і призводить до погіршення загального стану. Такий пацієнт на перших ранніх стадіях починає дуже багато їсти. Він демонструє дуже підвищений апетит. Такі собаки страждають поліфагією, тобто у них немає чувства насищення. Вони їдять, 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 при цьому вони і схудають. Далі підключається механізм полідипсії, тобто тварина починає дуже багато мочитись. Що перше, тобто жарти чи все-таки великий об'єм сечі?
Звичайно, великий об'єм сечі, тому що глюкоза, яка залишається в крові, вона циркулюється далі в почечній клубочці і вільно секретується теж і виходить в мочу. Так як я говорила на першій лекції, пригнічується виробітка антидіуретичного гормону і тварина починає більшими об'ємами мочитися. Якщо власник не спостерігає чи не приходить на прийом відразу, тобто він деякий період не звертає увагу на пацієнта, бо думає, що це для нього норма, сьогодні попив більше, завтра поїв більше, таких тварин відмічається кетоацидоз, тобто тварини пригнічуються в загальному стану, вони стають неактивні і впадають в гіперглікемічну кому. Які є причини чи схильні фактори до даного захворювання? Це спадковість, ожиріння, якщо собака страждає надмірною вагою, вона може також страдати і сахарним діабетом, тому що клітина має дуже велику кількість жиру в собі і стає невосприимчивою для інсуліну. Тобто інсулін не може ніяким чином транспортувати в цю клітину глюкозу. Стать дуже важливо, тому що коли ми будемо говорити про типи сахарного діабету, стать, тобто це суки, хворіють частіше. Вік даного пацієнта – більш, якщо ми говоримо про собак, це будуть більш похилого віку, і аутоімунний розпад острівців Лангергарса підшлункової залози. Тобто побудова підшлункова залоза має на собі такі невеличкі включення, це є острівці, які служать для виробки гормону інсуліну. Якщо приходить аутоімунний розпад, тобто аутоімунний, так як організм без причини, невідомої абсолютно нікому, починає самостійно атакувати свою підшлункову залозу і провокувати мінімальну кількість інсуліну в кров. І хвороби першопричини. Це можуть бути перенесені панкреатити, це можуть бути перенесені вірусні інфекції. І найчастіше це будуть лікарські препарати, про які я вам говорила на двох попередніх лекціях і проти яких я взагалі. Це глюкокортикоїди, гормони, преднизолон, дексаметазон і метипрет, які, як звичайно, назначають дерматологи і неврологи. Якщо лікарі назначають ці гормони, я вважаю за потрібним зразу інформувати власників, що такі препарати можуть викликати ятрогенний сахарний діабет, ятрогенний синдром Кушинга. Тобто власник повинен чітко формулювати в собі, якщо даний пацієнт буде довго приймати ці препарати і його захворювання, яке лікують перші лікарі, ніяким чином не буде купіруватися без даних преднизолонів, спокійно можете очікувати через якийсь період симптоми сахарного діабету. Але на фоні преднизолона собака і так буде більше пити і більше мочитися. Але якщо загальний стан ви відмічаєте погіршений, поміряйте, будь ласка, вдома хоча б глюкометром глюкозу. Якщо глюкоза висока, ви можете йти на прийом уже до ендокринолога, інформувати, повністю говорити про ваш анамнез, чим хворіє собака, і які препарати, і які періоди в дозах уже вона приймає. Типи діабету є перший, другий і вторичний сахарний діабет. По першому типу це найрозповсюдженіший для собаки, для діабетика. Тобто це аутоімунне запалення острівців Лангергарса. Тобто коли підшлункова перестає виробляти інсулін. Щось проїходить в організмі, незрозуміло ні для власника, незрозуміло навіть для мене, чому організм починає самостійно атакувати свою підшлункову залозу. Тобто ми то об'ясняємо, що
це аутоімунного происхождения сахарний діабет. І, власне, каже, ну, понятно. Ну, це нічого не понятно, тому що, ну, дійсно не понятно і ендокринологу, за що чого пішов збой, і організм починає ці процеси самостійно контролювати. В організмі багато глюкози накопичується і мало інсуліну, тобто гормон, який буде транспортувати цю глюкозу з крові в цитоплазму клітини. Тоді невелика частина глюкози транспортується в клітини, якась частина їх дійсно попадає, а найбільша кількість все-таки залишається в крові, тобто в вільному кровотоку. Внаслідок цього підшлункова взагалі перестає виробляти інсулін, глюкоза в крові починає накопичуватися все більше і більше, і внаслідок цього імунітет повністю зруйнував всі острівці Лангерганса, і підшлункова залоза перестає повністю контролювати цей весь комплекс. Другий тип для сахарного діабету собак неспецифічний, вони хворіють ним дуже-дуже рідко, це взагалі рідкість. Цей тип характерний більше для котів, про який я вам завтра розкажу. Органи і тканини не сприймають роботу інсуліну внаслідок порушення роботи печінки. Тобто якщо в пацієнта є вторичні проблеми з печінкою, холецистити, мукоцелі, запалення жовчного пузиря з великою кількістю стінкового сладжу, це все теж може провокувати збій і аутоімунну реакцію. Дуже важливо при діагностиці, як я повторялася, для котів. Третій тип сахарного діабету характерний для хвороб першопричин. Тобто це інсулінрезистентність, коли є патологія в організмі, якась хвороба, яка нейтралізує гормон інсуліну і виділяє гормони-антагоністи. Або ми даємо це в ході лікування. Гормони-антагоністи – це преднізолон. Тобто преднізолон, який порушує і який повністю зруйновує інсулін в організмі. Інсуліна мало, гормонів багато, внаслідок чого глюкоза повністю нікуди не транспортується, накопичується, як я говорила, вже в крові. Це найбільш розповсюдженіша хвороба, і вона призводить до інсулінрезистентності, внаслідок чого теж може провокувати синдром Кушингу. При захворюванні, тобто при кушингоїдах, кортизол, тобто це поліпептид, тобто це гормон, який виділяє дуже багато глюкокортикоїдів, тобто це кортизол. І якщо собака хворіє з синдромом Кушинга і в організмі дуже багато кортизолу, тобто глюкокортикоїду, вона починає інгібувати повністю інсулін, тобто вона повністю його розрушає. Тобто це називається антагоністи інсуліну. Акромегалія, тобто це гіперсекреція соматотропного гормону, хворіють собаки, в яких теж можуть спостерігатися новоутворення в головному мозку. У суп може цей гормон секретуватися в молочних залозах. Тому якщо сука недавно була в тічці і через 1.5-2 місяці в неї спостерігаються симптоми поліурії, полідипсії, ви міряєте вдома глюкозу, і вона на глюкометрі вище 14, навіть до 20, а то і хай вище 33. Такого пацієнта потрібно як можна швидше стабілізувати, вже назначити йому інсулін, і після стабілізації в стаціонарному лікуванні найближчим часом планувати проведення оваріогістеректомії, тобто стерилізації. Після проведення оваріогістеректомії ще на якийсь період даний пацієнт буде получати інсулін, і після цього ми будемо говорити про ремісію, тобто той період, коли нам інсулін буде вже не потрібний і собака вилічиться від сахарного діабету. Ціль лікування – транспортувати глюкозу, яка вільно плаває в крові, у цитоплазму клітини. Тобто для чого нам потрібно назначати інсулін?
тому що підшлункова залоза його перестала секретувати або секретує дуже в мінімальних кількостях. І для того, щоб в крові не накопичувалася глюкоза, ми починаємо лікування інсуліном для того, щоб цю глюкозу взяти і транспортувати в клітину. Клінічні симптоми – це полідипсія. Собака починає пити багато води. Діабетику ні в коєму случаї не можна її ограничувати. Собака повинна получати повністю 24-часовий доступ до води. Поліурія – це збільшені об'єми сечовипускання. На тяжких періодах спостерігається втрата ваги, зменшення тонусу м'язів, собака стає слабка, атрофована, собака стає зневоднена завдяки тому, що підвищується осмос, собака починає дуже багато мочитися за що того, що навіть дуже багато при цьому п'є. У такого пацієнта буде спостерігатися слинне зневоднення. Підвищений апетит на ранніх стадіях, так як клітини не получають глюкозу в свою цитоплазму, і так як глюкоза – це енергія для нашого організму. І поганий стан шкіри. Проведення діагностики. В домашніх умовах ви можете, для того, щоб мінімізувати стрес, поміряти глюкозу глюкометром з ушка. Якщо глюкоза підвищена, плюс у вас є всі симптоми, то тобто собака багато п'є, багато мочиться, у неї підвищений апетит. На ранніх стадіях, коли це діабетик стабільний, потрібно приходити на прийом і проводити діагностику для того, щоб попередити тяжкі симптоми кетоацидозу, тобто коли в організмі в крові накопичуються кетони. Здаються аналізи крові, клінічний аналіз крові, біохімічний та електроліти. Загальний аналіз сечі обов'язково, якщо в сечі присутні кетони, ми говоримо, що хвороба прогресує, хворобу буде лікувати важче. Такого пацієнта залишають тільки в стаціонарі. По аналізу сечі ми будемо бачити також глюкозу в великій кількості, глюкометрія глюкометром і УЗІ черевної порожнини. Ця діагностика проводиться для того, щоб виявити першопричини захворювання на сахарний діабет. Якщо тварина хворіє холециститом, мукоцела, якщо тварина хворіє панкреатитом, то тобто потрібно лікувати першопричину, стабілізувати її сахар, і потім ми тільки будемо говорити про період ремісії. Якщо ми не будемо мати на увазі і брати, і не будемо брати на контроль її першу причину даного захворювання, ми ніяким чином з інсуліну з вами не йдемо. Собака буде получати постійно інсулін, показники глюкометрії будуть не влаштовувати ні мене, ні вас, а це все тому, що буде упущена перша причина. Тому, помимо лікування сахарного діабету, я завжди веду пацієнта з його супутніми захворюваннями. Ускладнення цукрового діабету – це діабетичний кетоацидоз, коли в крові дуже багато ацетонів, відчувається запах ацетону навіть з ротової порожнини, собака стає худою, собака стає зневодненою, собака відказується вже на пізніх стадіях повністю від апетиту. Рецидив інфекції сечостатевої системи, так як глюкоза вільно циркулює, вона осідає в почечних клубочках і там розвивається теж уже інфекція самих почечних канальців. І такий типовий представник катаракта з втратою зору. Катаракта появляється дуже швидко, якщо ми не починаємо вчасно нормалізувати глюкозу, вчасно колоти інсулін. В даних пацієнтів, на жаль, вже наблюдається катаракта і немає сенсу звертатися до офтальмолога і, можливо, приймати рішення про оперативне втручання, а ви частіше за все це вже необратимі процеси. Собака залишається сліпою. Необхідні компоненти для контролю лікування сахарного діабету. Те, що вам вдома буде потрібно, після виписки пацієнтів на початку я заспокоюю власників, що це не критично, нічого страшного в цьому немає. Ми спочатку з вами будемо старатися стабілізувати нашого пацієнта,
І після стабілізації я повністю показую, повністю обучаю власника, повністю готовлю рекомендації, завжди на зв'язку в перші періоди даного контролю захворювання. Все, що від вас потрібно буде вдома, це глюкометр ветеринарний або медичний. Мені подобається з медичних гама і вантаж. Ветеринарними користуємося дуже рідко, ну, хоча б по причині, що вони набагато дорожчі медичних глюкометрів. Медичні глюкометри абсолютно влаштовують, ніяких похибок у них не наблюдається. Інсулін – це... Інсуліни довгої дії, людські препарати – це Лантус, Вевимір і Хомулін. Один із них. І інсулінові шприци – 100 юнітів або 30. На 100 юніті, якщо це буде маленька собачка, наприклад, Йорк чи Хуа, якого буде по вазі там, 2 кілограми, буду говорити, шукати, заказувати в інтернеті інсуліни шприци на 30 юнітів, так як дозування інсуліну буде в мінімальних количествах, там 0,01 мл, і в шприці на 1 мл, тобто на 100 юнітів, така доза буде дуже маленькою, і набирати, і бути точним і впевненим, що вона попала під кожну, буде дуже важко. Тобто треба бачити цю кількість у шприцу. Тому рекомендую на малі дози накупляти шприци на 30 юнітів. Лікування. В інтернетах дуже часто запропоновують лікування сахаропонижаючими препаратами, так як це проводиться в гуманній медицині, але це доведено неефективно, абсолютно. Ніхто про пероральні препарати при лікуванні сахарного діабету не говорить. Це обов'язкова госпіталізація в стаціонарному лікуванні. Тому що ми будемо підбирати в перші 3-5 днів дозу інсуліну. Чому не вдома? Тому що при перших ін'єкціях інсуліну можна очікувати гіпоглікемічну кому. Коли інсулін на мінімальній дозі працює прекрасно і різко понижає рівень цукру в організмі. Реакція повинна бути моментальна, і це тільки лікар. Ставиться внутрівенний катетер і компенсується швидко глюкоза введенням болюса глюкози через внутрівенний катетер 40% чи 10%. Тобто я попереджую, що ми можемо очікувати гіпоглікемію, тому після першої ін'єкції інсуліну максимальний моніторинг над пацієнтом, щогодини міряється рівень цукру. Такого пацієнта необхідно обов'язково погодувати після першої ін'єкції. Це буде розписано, і режим годування буде розписаний навіть додому. Вже ті пацієнти, які хворіє сахарним діабетом, буде все по-другому. Тобто режим годування, режим ін'єкцій і так далі. Підбір дози інсуліну. Все відбирається тільки на вагу. Від вас, як від власників, потрібно інформувати тільки час, який вам буде зручний для введення інсуліну в домашніх умовах. Тому що ці ін'єкції вводяться строго по часу. Якщо по якихось своїх причинах, зв'язаних з роботою і так далі, ви не успіваєте чітко по часу зробити ін'єкцію інсуліну, вам обов'язково треба буде його пропустити, а не колоти через 2-3 години. Наступний замір глюкози буде по вашому графіку, і наступна ін'єкція буде тільки по наступному графіку. Інфузійна терапія в стаціонарному лікуванні при тяжкому кетоацидозі. Якщо собака поступила з глюкозою хай, а це значить більше 33, це тяжкий кетоацидоз. Залишається зразу пацієнт в стаціонарі в інтенсивну терапію, де йому проводиться інфузійна терапія для того, щоб зменшити до мінімуму і вимити ці кетони з організму. Дієта для собак не обов'язково, але коти на дієту садяться зразу, тобто виключно корм для діабетика. Собака може їсти свою привичну їду, це може бути натуральне питання, може бути його привичний сухий корм. Якщо вам зручно і ви бажаєте приходити на корм для діабетика, без питань, да, ви можете, це абсолютно ніяк на що не повлияє.
Корекція дози інсуліна допустима не раніше, ніж через 3-5 днів. Госпіталізація, одна і та ж сама доза, буде тільки 3-5 днів. Якщо глюкоза на наступний день, наприклад, з 33 падає там до 20, і ми протягом доби вас інформуємо, що у нас показник один і тот самий, ми не будемо кожного дня ніяким чином міняти цю дозу. Ми даємо час для того, щоб підшлункова залоза змогла зреагувати на новий вид інсуліну, на нову дозу інсуліну, і взагалі вона повинна якимось образом реагувати, що в організмі появився інсулін, так як його абсолютно не було і перезбиток глюкози був в крові. Тому не раніше, ніж через 3-5 днів ми тільки можемо підвищувати дозу інсуліну, тому терпіння. Режим годівлі. Діабетик годується після уколу інсуліна зразу в першу годину, потім через 6 годин після піку дії інсуліна, так як інсулін починає працювати тільки через 6 годин, якщо ми говоримо про лантус або левомір, це інсулін довгої дії. Тобто пацієнт по режиму підлаштовується. Це годівля зразу після ін'єкції інсуліна, через 6 годин, знову через 6 годин, і при наступному це другий раз, коли ми колом інсуліна. Тобто кожні 6 годин собака повинна отримати їду. Це дуже важливо, тому що якщо у нас інсулін в перший період лікування буде назначений 2 рази в сутки, і, наприклад, у вас замір глюкози і ін'єкцію інсуліна планована на 8 вечора. Ваша собака получала свободний доступ до їди, і поки ви прийшли з роботи, вона поїла в 6 часу вечора, ви міряєте глюкозу, і вона там 25 мілімоль, 28, хай. Це дуже важливо, тому що ми будемо потім планувати можливу корекцію дози інсуліну. Тому якщо собака голодала 6 часов, ви дотримуєтеся режиму годівлі, ці показники будуть дуже інформативні. І ніхто міняти і думати про дозу не буде. Уже якщо дійсно доза мала, недостатня, ми будемо говорити про можливу її коректировку, підвищення дози. Обов'язкова глюкометрія перед вказаною на графіку ін'єкцією інсуліна. Коли ми поселяємося в стаціонарі, на першому прийомі все, що від вас треба озвучити, це прийняті рішення, коли вам буде удобно колоть інсулін вдома. Обов'язкова глюкометрія, тому що при хорошому і успішному лікуванні якийсь період буде, звичайно, глюкоза високовата, тобто там від 14 до 20 мілімоль, уже з якимось певним періодом зранку може бути висока глюкоза, ввечері вона може бути в нормі, там 7-6 мілімоль. Якщо ви не поміряєте глюкозу, не проведете глюкометрію, а вколите інсулін, ваш пацієнт, ваш улюбленець впаде в гіпоглікемічну кому. І я не знаю, яка ваша найближча клініка, ви можете просто потеряти время, потрапивши на прийом і стабілізувавши пацієнта. Того обов'язково треба міряти глюкозу і вже після цього думати, колоть інсулін чи ні. Які види інсуліну? Слайд підібрала такий, зробила дуже мінімальний, нескладний для сприйняття, тому що інсулінів, кількості їх, дозувань їх є дуже багато. Інсуліни є короткої дії і продовженої дії. Якщо пацієнт поступає в кетоацидозі, на глюкометрі ми бачимо хай вище 33, що значить цей показник, ми починаємо використовувати інсулін короткої дії, це актрапід. Його пік дії лише година. Нам потрібно щогодини робити замір, щогодини колоть актрапід до тих пір, поки ми не зіб'ємо глюкозу хоча б до 14 мілімоль. Длітельного дійства інсулін колоти не можна, тому що буде важко потім контролювати і підбирати вдома на амбулаторне лікування.
До тих пір, поки ми збиваємо і контролюємо глюкозу актрапідом, вже потім ми приймаємо і согласовуємо рішення з вами, коли вам буде удобно колоти інсулін довгої дії. Короткої дії – це актрапід Хумулін. Він починає діяти через 30 хвилин. Коїться він внутрімязево чи внутрівенно. Пік його дії 2-4 години, кінець через 6 годин. Але якщо у нас кожної години все рівно глюкоза буде висока, ми не ждемо цього піка дії, ми продовжуємо колоти щогодини до тих пір, поки ми не понизимо глюкозу, як я говорила, хоча б до 14. Продовженої дії – це канінсулін і лантус. Є комбінації короткої дії і комбінують ще з канінсуліном. Я такими схемами не дуже користуюся. Я спочатку колю короткочасної дії, поки не зіп'ю глюкозу, і вже потім я просто переходжу на довгої дії, це на лантус або левимір. Лантус починає діяти вже з першої години, і пік його дії через сутки. Він діє сутки. Перший період, звичайно, це буде введення інсуліну 2 рази на добу, але періодом ремісії буде вважатися, коли ви колите лантус 1 раз в сутки. Тобто це говорить про те, що в нас є позитивна динаміка, і підшлункова залоза добре сприймає інсулін і вже самостійно теж виробляє свій інсулін організму. Як вони виглядають? Інсуліни, актрапід, канінсулін, лантус. Актрапід і канінсулін, він у флаконах, лантус із сйомними іглами продається, як і левимір. Там на ручках є шкала, так як це людський інсулін, шкала підбирається виключно для людини, виставляється доза 6, 7, 5. Коли ми колемо його тваринам, ми набираємо дозу інсуліна тільки через шприц. Ми не виставляємо ніяку шкалу, ми знімаємо ковпачок і набираємо ті одиниці, які нам треба. Які є плюси і мінуси інсулінів? Інсулін короткої дії, мінуси його – це часті ін'єкції і часта годівля. Кожен раз, якщо колиш інсулін, кожен раз пацієнта треба годувати, щоб не допустити гіпоглікемії. Для власника, звичайно, це буде незручно, тому що треба повністю підстроїти своє життя під собаку. Довгий інсулін, його плюси, тому що це менша кількість ін'єкцій, це максимум 2 рази в сутки з інтервалом 12 годин, менша частота годівлі, це 4 рази в сутки, і рідші заміри глюкози, тобто це 2 рази в сутки. Приклад шприців, от як виглядають шприці на 100 юнітів. Це все, якщо ви будете на прийомі, на виписці, я буду повністю розповідати, повністю вам розкажу, як ними користуватися. Можете просто собі цю картинку зберегти, як власники, так і асистенти, молодші лікарі, для того, щоб розуміти, як користуватися шприцами на 100 юнітів. Тобто, якщо ми говоримо, що у нас доза 2 одиниці, це не значить, що на шприцу це буде от 0,02, 2 маленьких ділення. 2 одиниці – це от 1 одиниця, 1 велика полосочка, потім іде маленька і середня. Це буде 1 одиниця. Тобто тут для медичного персоналу це буде зрозуміло. Для власників я буду повністю це розказувати. Замір глюкози в стаціонарних і в домашніх умовах неважкий. До глюкометра в наборі є тест-полоски, є ручки. На відео це буде показаний старий глюкометр, до нього немає ручки, це просто буде прокол голочкою, робиться надріз, виходить капля крові, прикладується до тест-полоски. Зараз покажу, як мірять, собственно, глюкозу через ушко. Розтирається хорошо ушко для того, щоб капілярна сітка могла реагувати на голочку, робиться надріз,
неглибокий. Віддавлюється капелька крові. Невелика капля. Доброго дня, це ветеринарний центр. Алло, да, доброго дня. З приводу даний телефоную. І ми бачимо на глюкометрі 6,8. Пінтували на 1800 гривень. Але там вийшло пошкодження, яке заходило в грудну порожнину, тому операція затягнулася по часу і вийшло не 1800, а 2130. Тому що там були не тільки, там просто не тільки поверхневі ушкодження були, а ще й... Ой, це я щось правильно. Так, в принципі, сама глюкометрія не важка. Тобто нам, якщо це буде ручка з іголкою, процедура не болюча, пацієнт не реагує, робиться маленький прокол, зразу з'являється капля крові капілярна, ви наносите на тест смужку і все. Тобто замір самої глюкози не важкий, не страшний, абсолютно легкий. Глюкометр вставляється тест-полоска, появляється на екрані капля, і тільки тоді можна наносити каплю. От приклад пацієнта. Власники дуже боялися вставляти собаку в стаціонарі, собака буде іспитувати великий стрес, що, можливо, буде підвищувати постійно рівень глюкози в крові. Ну, через 2 години після виходу власника з клініки пацієнт почуває себе шикарно. Пацієнт вже 2-й день на стаціонарному лікуванні. Тяжкий кетоцидоз проходить, почуває себе прекрасно, реакція на інсулін у нього теж присутня. В принципі, по цьому все. Можете задавати питання. Аня, в мене пропала стручка з чату, я не бачу чату. Якщо організм і пацієнт не переніс тяжкий панкреатит, острівці Ванген-Гарса ще не наскільки порушені і вони можуть відновитися. Да, можливо, в перший період це буде 2 рази в сутки. Після цього може наближатися період ремісії, тобто коли організм починає вже самостійно виробляти інсулін в кров, і тоді ми можемо переходити на раз в сутки. Але ми не можемо сказати точно, це буде 2 рази в сутки чи раз в сутки, тому що глюкометрія в будь-якому випадку у вас буде 2 рази в сутки. Спочатку ви міряєте глюкозу, якщо глюкоза висока, тоді ви колите інсулін. Це все дуже індивідуально. Не частіше 2 рази в сутки. Якщо ми говоримо про інсулін, довгої дії – це лантус або левомір. На перших періодах це 2 рази в сутки, але вже через пару днів стабільні пацієнти починають демонструвати введення інсуліну раз в сутки. Електроліти – це калій-натрій.
обов'язково можуть наблюдатися в тяжкому кетоацидозі електролітні відхилення, низький калій, і це дуже важливо в розрахунку розчинів, які ми будемо назначати, коли будемо виводити пацієнта з тяжкого кетоацидозу. Якщо калій в організмі буде низький, його потрібно розраховувати, компенсувати протягом доби, двох, а то і більше. Є такий аналіз електроліти. Туди входить калій і натрій. Так, ще чекаю ваші питання, хвилинку. Якщо не буде, будемо завершувати. Колеги, асистенти теж можуть запитувати особисто. Я завжди на зв'язку з другої клініки, я чим зможу, підскажу. Своїх особистих пацієнтів контролюю завжди, я завжди на зв'язку з ними в перший період, до тих пір, поки ви впевнено не почнете використовувати, повністю не будете впевнені, що у вас все нормально, пацієнт стабільний, немає за що переживати. Завжди на зв'язку, даю свій номер телефона у Вайбері 24 часа в сутки. По телефону не завжди, тому що робота, але у Вайбері я завжди відписую, тому що я розумію, що це життєво необхідно і треба реагувати зразу. Так, ну, якщо питань немає, тоді ми можемо завершувати. Завтра будемо говорити про діабет у котів, теж не менш цікаво, але в принципі лікування абсолютно те ж саме буде. Інсуліни – це все сюди ж теж буде входити. Так. Ну, тоді всім спасибо за увагу, чекаю вас завтра.
Добрий день! Беззернові раціони «Оптиміл» для собак – це суперпреміальне харчування, виготовлене під контролем ветеринарів для здоров'я та краси дорослих собак. Характерною особливістю беззернової лінійки «Оптиміл» є спеціальна рецептура цих кормів, до складу якої входить лише м'ясо, овочі, трави та ягоди, що повністю відповідає біологічним потребам собак. Ці корми не містять зернових культур і, відповідно, не містять такої потенційно небезпечної для собак речовини, як глютен. Також ці корми не містять вуглеводів з високим глікемічним індексом, що забезпечує профілактику розвитку діабету. Беззерновий оптиміл для собак з індичкою містить в своїй основі м'ясо індички не менше, ніж 51% в рецептурі корму. Більш ніж 95% протеїну корму – це протеїн саме тваринного походження. Беззерновий оптиміл для собак з качкою містить в своїй основі м'ясо качки не менше, ніж 49% в рецептурі корму. Більш ніж 94% протеїну корму – це протеїн саме тваринного походження. До складу супер-преміум раціонів «Оптиміл» входить унікальний імунний комплекс, який захищає організм тварини від негативного впливу зовнішніх чинників. Джерело бета-глюканів «Макрогард» забезпечить підтримку імунної системи. Специфічна структура бета-глюканів дозволяє їм поєднуватися з рецепторами імунних клітин крові, що викликає активацію цих клітин та сприяє посиленню роботи імунітету. Пребіотик «Ектіджен» підтримує здорове травлення вашого улюбленця завдяки балансу корисної мікрофлори в кишківнику. Патогенні бактерії притягуються та прикріплюються до унікальної форми його дріжджових фракцій та виводяться із травного тракту, не наносячи йому шкоди. Натуральний антиоксидант «Сабстар Ультра» на основі розмарину зберігає раціон від псування та захищає клітини організму тварини від ушкоджень. Комплекс омега-3 та 6 цинк і біотин забезпечить здоров'я та красу, шкіри та шерсті вашого улюбленця. Всі раціони «Оптиміл» містять унікальний мікс трав та ягід. Квіти ромашки, гарбуз, м'якоть буряка, корінь цикорію, юка шедегера, морква, журавлина, корінь алтея, олія огірочника, насіння льону, тим'ян, кропива та коріння лопуха. Це дозволяє досягти оптимального співвідношення вітамінів в раціонах саме завдяки вітамінам з природних джерел. Такий багатий склад, а також високий вміст протеїнів саме тваринного походження забезпечується завдяки сучасному датському обладнанню «Спрут Матадор», яке дозволяє вводити свіже м'ясо у вигляді фаршу безпосередньо перед процесом екструзії та максимально зберігати корисні властивості свіжого м'яса в сухому кормі. Вологе виробництво відбувається на німецькому обладнанні для м'ясопереробки «Карл Шнель», а програмне забезпечення датської фірми «Лодом» дозволяє повністю автоматизувати процес сухого виробництва. Стерилізація відбувається на французькому обладнанні «Стерифлоу» при температурі 127 градусів, що дозволяє зберігати всі корисні властивості корму. Інгредієнти із США, Німеччини, Франції, Норвегії, Польщі, Словенії, Румунії, Індії, Мавританії та Нової Зеландії є запорукою найвищої якості готового продукту. Раціони «Оптиміл» були протестовані у Франції, Голландії та Польщі, а також Всеукраїнською гільдією ветеринарів і отримали понад 90% схвальних відгуків, що є справжнім визнанням якості продукту. Завдяки впровадженню в 2007 році на виробництві стандарту ISO 22000, «Оптиміл» успішно експортується в 16 країн світу.